Юра! Юра, знімай! А чого зірвалася? Кладіть на низ. У мене урвала кістку. Мову кіну привезли, хата луска і пасіння, а хлопці грають. Скажіть, котра година? Ваша дружина, чорна з дивом з Маришку, маму Юрі. Стуйте весілі! Хто виходить за мене? А хто за мене? Я буду старшою дружиною. Все, далі ще нічого. Вони ще так.